Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь програму «Ранок на Алтаві» на телеканалі «Алтава». Продовжуємо вас знайомити з цікавими подіями, які відбуваються, зокрема, в обласному центрі. Знову і знову нагадую про те, що 30 вересня вже цієї суботи у Полтаві відбудуться вже вкотре змагання силового екстриму «Богатирські ігри». Саме про них буде мова йти і будемо спілкуватися з нашими гостями. Отож, представляю їх. Це Олексій Матюшенко, голова Гадяцької райдержадміністрації, один з співорганізаторів, відповідно, «Богатирських ігор». Вітаю вас. Так, ідемо далі. Стас Будаєв, стронгмен, учасник «Богатирських ігор». Вітаю. Ідемо далі. Мирослава Демченко, співорганізатор змагань силового екстриму «Богатирські ігри». Вітаю. І Марина Засенко. Це головний спеціаліст управління у справах сім'ї, молоді та спорту Полтавської облдержадміністрації. Вітаю вас також. Ну що ж, шановні панянки, якщо ви не проти, розпочнемо з чоловіка. Добре, тим більше, що пан Олексій у нас частий гість, зокрема в плані «Богатирських ігор». Але все ж таки варто нагадати для наших телеглядачів про, знову ж таки, етапність змагань, які відбуваються постійно і не тільки в обласному центрі. Отож, будь ласка. Я не хотів би нагадувати про попередні роки, тому що було багато досить зроблено. Навіть не про роки, я знаю, за цей рік можна навіть сказати. Да. Я хотів би поговорити, перш за все, про цей рік. В цьому році ми дуже добре стартанули у місті Лубни, провели гарний етап «Богатирських ігор», також показали нові вправи, а цей рік чим був цікавий по зрівнянню з іншими, що ми більше відійшли від вагів і почали працювати з людьми. Ми зробили нові тренажери, там де наші стронгмени вже 4 людей переносили, це далі там на Сорочинцях ми на етапі міжнародному презентували мегамолот 300 кілограм, який справив дійсно враження, і весь Сорочинський ярмарок фактично зійшовся, близько 2000 глядачів, які дивилися за цим цікавим і веселим спортивним шоу. Також на День Незалежності цей етап відбувся в Гадячі, де були визначені одні з кращих стронгменів, які брали участь. До нас приїжджали спортсмени із не тільки з Полтавської області, а ще й з інших обласних центрів. Це і Київ, і Харків, і Запоріжжя, і Дніпропетровськ, і також були і міжнародні старти, які ми проводили. Досить було цікаво, досить було весело. І от як фінал ми хочемо провести вже в Полтаві заключні «Богатирські ігри», там, де ми визначимо по етапах Лубнів, етапам Гадячі і Сорочинців, справжніх переможців, які можуть посісти вже місце найсильніших спортсменів Полтавської області по трьом рівням змагань. Можливо, ще й національний рекорд буде встановлено? Ми в тому році дуже добре встановили національний рекорд з перенесенням України. Ми запланували рекорд на наступний рік, на травень. Дуже буде цікавий рекорд, але ми про рекорд поговоримо пізніше, коли вже будемо це анонсувати. Тому я глядачів так зацікавлюю, щоб всі готувалися на весну. Буде дуже такий цікавий рекорд, книга рекордів України. І буде дуже весело. Ну, все ж таки, буде весело і цікаво також і цієї суботи. Державна підтримка є. Головне, що область підтримує «Богатирські ігри». Пані Марино, це я до вас зараз звертаюся, відповідно. Розкажіть, будь ласка, про цю... Управління у справах сім'ї, молоді та спорту Полтавської обласної державної адміністрації всіляко підтримує громадські ініціативи і, зокрема, проведення «Богатирських ігор». З метою формування популяризації здорового способу життя видано було розпорядження голови Полтавської обласної державної адміністрації про схвалення національної концепції оздоровчої рухової активності України. Під таким гаслом вона йшла: «Оздоровча рухова активність, здоровий спосіб життя і здорова нація», зокрема в Полтавській області. Тому ми так активно, плідно підтримуємо саме цей захід і реалізацію всіх спортивних змагань та молодіжних політики. Ну, відповідно, для тих, хто прийде побачити, да, відповідно, це шоу, щоб могли зацікавитися і також стати учасниками. Ну, здоровому тілі, здоровий дух. Здоровому тілі. З цією метою ми проводимо, запрошуємо широке коло загалу. До речі, там паралельно ітиме ще фестиваль наукових досягнень. Наукових досягнень – це наукові пікніки, які проводяться згідно Міністерства молоді та спорту України. І готується багато родзинок цього заходу, зокрема, виступи неординарних груп, колективів. Тому ми ще раз запрошуємо всіх долучатись до здорового способу життя. От заодно проанонсували ще одну подію. Так, звичайно. Ну, правильно, як завжди.
ждет, робить управління у справах сім'ї та молоді. Дякую. Так, все ж таки, от поки, да, пане Стас, до вас буде ще запитання, я все ж таки, да, от до Мирослава хотів звернутися. Ну, якщо зрозуміло, да, стронгмен у нас, відповідно, присутній, да, тут тендітна дівчина от присутня, співорганізатор богатирських ігор. От логічне запитання, як то кажуть, да, яким чином ви саме потрапили до цих змагань? Так як я є засновником фітнес-клубу, я маю справу зі спортом. Я працюю зі спортом, це стиль мого життя, це мій заробіток, моя праця. Крім цього, я ще хочу приймати діяльність у справах міста, тобто робити для міста щось корисне. Тому виникла ідея провести богатирські ігри. І крім того, Стас Бутаєв працює цим. А, ось воно як. Все, зрозуміло. Тут все пов'язано. Він надихнув на цю ідею, я її підтримала. І ми спланували провести богатирські ігри. Про це почули Олексій Матюшенко і також нас підтримав, і ми вирішили об'єднатися. Я вважаю, що нам пощастило, тому що це буде грандіозне, захід грандіозний. Ось. І я за здоровий спосіб життя, за сильних чоловіків, і я вважаю, що після цього заходу багато чоловіків Полтавщини захотять стати сильними, здоровими. А також жінки, я думаю, що тільки хотів запитати. Вони будуть давати наснагу своїм чоловікам ставати такими, як наші учасники. Я думав, що жінки також захочуть. До речі, наскільки я пам'ятаю, 10-те місце по рейтингу найсильніших людей у світі займає жінка. От я, да. Також таку інформацію зустрічав. Ось, так, все-таки, да, от Стас, вже прозвучало, да, слово Стас кілька разів, да, ви все мовчите. Стас, ви є учасником цих змагань, відповідно. Тож розкажіть, будь ласка, про особливості, те, що буде відбуватися. Перед цим я брав участь у двох попередніх етапах. Так. Перший етап був в Лубнах, проводився він 22 липня. Другий етап проводився в місті Гадяч, проводився він на День Незалежності, і там я брав участь. Ну і от вирішив взяти участь у фінальному етапі, той, що буде проводитися в суботу в Полтаві у нас. Так, знову ж таки, я знаю, що з усіх регіонів України є багато суперників, вони всі, ну, можна сказати, рівнозначні, да? Там десь 20, да, чи більше учасників? Ну, на даний час ми відбирали, вже проводили відбір, у нас було багато заявок, але в нас на даний час анонсовано 8 стронгменів. Ага. Ми не розділяли вагові категорії, так як є категорії до 90, категорії більше 90. У нас є учасники, от коли Стас виступав на змаганнях, він був один із самих легших спортсменів в Лубнах, але показав один із кращих результатів, тому що були спортсмени 150 кілограм вагою, ага, і Стас до 90 кілограм. Але результати він робив просто колосальні. Це дійсно перспективний спортсмен, який себе досить добре показав. Так, знову ж таки, щодо вправо, це найголовніше. Що буде саме от у суботу? Ми кожен раз змінюємо вправи, щоб людям було цікавіше. В нас буде така, перш за все, ми виготовили спеціально для цього заходу 90-кілограмову цельну літу гантелю, яку будуть піднімати наші стронгмени. Також буде досить цікава естафета. Коромисло вагою 360 кілограм. І далі після того вправи будуть парні. Буде так, досить цікаво, щоб глядачі могли дивитися, як по двох доріжках біжать спортсмени. Спортсмен проносить коромисло важке, і далі він перекидає надважку 300-кілограмову покришку. Це буде перша вправа. Друга вправа – у нас анонсований колодязь. Дерев'яний колодязь буде вагою під 300 кілограм. І також спортсмени повинні йти один по різним доріжкам, переносити цю вагу. Третя вправа буде гантель, яку я вже анонсував. Далі четверта вправа буде два автомобіля Volkswagen будуть сиплені в парі. І спортсмен буде перетягувати цей автомобіль. Це легкові автомобілі? Це два легкових автомобіля, ага, да. Тому що в нас були вже і голови від фур, і вантажівки, і було різне, а зараз ми попробуємо таким шляхом піти. І далі по результатам цих попередніх вправ формується рейтинг учасників, і далі переходять до надцікавої вправи. Це бетонні надтяжкі шари,
90, 110 і 130 кілограм перекидання цих шарів на іншу сторону, на висоту 1.5 метра. Досить буде цікаво, досить буде весело. Ну, це, ну, не знаю, як весело, це вражаюче, я чесно скажу. Стас, ну, ви як учасник, знову ж таки, да, оцих вправ, які ви вже робили, ти чи іншим чином, скажіть мені, будь ласка, одне запитання. Як? Як це можна зробити? Скажіть, будь ласка, тим більше, що от уже Олексій сказав, да, там вага там і 150 кілограм, у вас 90, знову ж таки, є там певні там ліміти, скажімо так, де скільки людина може підняти, ну, фізично. Перш за все, потрібна підготовка базова. В цей вид спорту просто так не приходять. Приходять сюди люди, які попередньо займалися якимись силовими видами спорту. Пауерліфтинг або важка атлетика, або гирьовий спорт. Тобто люди якісь результати достигають в цьому виді спорту. От я перед цим займався 8 років пауерліфтингом, я майстром спорту з цього виду спорту, і вирішив попробувати щось нове. Тобто люди всі підготовлені, фізично здорові, для них, в принципі, це навантаження під силу. Ну, а як тренування відбувається? Також автомобілі тягають? Ну, є тренування загальні, тобто в спортивному залі, там класика – це так, робота зі штангою, з антелями, а є також тренування вже спеціальні. Робота із снарядами, які вже на змаганнях використовуються, там коромисло, колодязь, тяга, автомобілі, тобто різні тренування є. І знову ж таки, на час, я так розумію, якщо естафета, тобто всі, чим швидше… Всі вправи тільки на час. Є ліміт часу, чи це 90 секунд, чи це 60 секунд, і за цей максимальний час спортсмен повинен показати найкращий результат. Але я хотів би звернутися не тільки до стронгменів, а до наших телеглядачів, тому що після кожної вправи буде досить цікавий конкурс, там, де телеглядачі можуть, і телеглядачі, і глядачі, які нас зараз бачать, можуть прийти до театру Гоголя і взяти участь у цих змаганнях. Будуть від клуба Space досить цікаві призи, і можна позмагатися. Також можна взяти ті самі вправи і показати результати. Але, звичайно, ваги будуть скинуті спеціально, щоб глядачі... Тому що я тільки собі уявив, да, тягніть машину. Я вам просто от така, знаєте, цікава була історія, коли зараз такий дуже великий перспективний спортсмен, 150 кілограм, 25 років, йому це Олег Силка, прийшов асистентом в 15-му році на Богатирські ігри, подивився, що це таке, і виступив, і зараз він професійно виступає на всіх етапах. Тому от в таких змаганнях учасників виходяться, знаходяться справжні стронгмени, які далі вже виступають і будують свою спортивну кар'єру. Ну і я, перш за все, знаєте, от я займаюся Богатирськими іграми з 2010 року, ми їх проводимо, організовуємо, але мені дуже приємно, що от у нас є тісна співпраця із управлінням молоді і спорту, з Полтавською обласною радою, Полтавською обласною адміністрацією, тому що ми спільно вже проводимо не одні Богатирські ігри і не тільки в Полтавській області. Але мені дуже приємно, що, знаєте, після того, як ми це почали організовувати, у нас з'явилися партнери. От на даний час фітнес-клуб Space, який сам запропонував, організував, провів і домовився за місце, приклав до цього максимум зусиль, тому що от дійсно нація наша вже перероджується. Вже люди, це займатися спортом, це не тільки гарно, це модно, так, престижно, красиво. І наша спортивна нація – це сильна нація. Це вже розбудова нової сучасної країни, там, де молодь, де починає цим займатися, де дорослі займаються. І зараз, знаєте, якщо от та сама вход у любий фітнес-клуб, да, от ми зараз говоримо і за Space, це вже модно і престижно. Тому я, перш за все, дякую за таку підтримку колосальну, тому що от спортивні змагання, їх без підтримки неможливо провести. Ну, неможливо, да. Нас підтримують і багато різних, а от мені приємно, що в Полтаві так нас зустріли із розкритою душею. Ну що ж, дякуємо, да, від себе, як то кажу, да, дякую за те, що відбуваються подібні змагання. Я ще раз нагадую, шановні друзі, для всіх бажаючих, ну, по-перше, подивитися, по-друге, є шанс потім взяти участь навіть. І виграти приз. Да, і виграти приз, ось, да. А потім ще, після цього, ще можливість стати також стронгменом, да, і позмагатися от поруч, наприклад, із Стасом. 30 вересня, знову ж таки нагадую, Театральна площа, 13-та, здається, так, 13-та година. Змагання силового екстриму «Богатирські ігри» у Полтаві. Запрошуємо абсолютно всіх. Проведіть цей вихідний день із користю. Обов'язково отримайте насолоду і, звісно ж, долучіться до здорового способу життя. Я дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Бажаю успіхів в реалізації цього проєкту. Ну і, відповідно, це не останній проєкт.
Да, пане Олексій, завжди раді вас вітати, зокрема, у нашій студії. Да, і все ж таки чекаю національних рекордів. Завжди цікаво дізнатися, але що зробили. Да, але це буде секрет. Ну, як завжди, да, не відкриваємо. Отож, у нашій студії були Олексій Матюшенко, голова Гадяцької райдержадміністрації. Дякую вам. Стас Будаєв, стронгмен, учасник змагань силового екстриму «Богатирські ігри». Дякую. Мирослава Демченко, співорганізатор змагань силового екстриму «Богатирські ігри». Дякую вам. Ну і, звісно ж, Марина Засенко, головний спеціаліст управління у справах сім'ї, молоді та спорту Полтавської облдержадміністрації. Дякую вам.